Повертаємось до Івано-Франківщини. Перший крок до здобуття професії зробили в четвер учні 9 класів шкіл області, які в майбутньому бачать себе вправними ковалями. В Івано-Франківському вищому професійному училищі номер 21 відбувся уже традиційний конкурс серед молоді, яка любить і вміє творчо працювати з металом. Бачили вправність конкурсантів і наші кореспонденти. Цьогоріч участь у конкурсі з художньої обробки металу взяли 50 учнів з різних шкіл області. Кращі з них у майбутньому можуть стати вихованцями вищого професійного училища номер 21. На художні кування треба приймати тих, які вміють малювати, будь-хто це не виконає, і які мають ту іскру Божу, яка тягне їх до такої творчої роботи. Реєструємо цих учнів, здібних до такої творчості, художніх обдарованих, і вони будуть мати потім перевагу при зарахуванні училищу, також їх і бере на замітку Інститут мистецтв. Потреба у ковалях, у професіях металообробки – це актуально на сьогоднішній день. І ми дуже раді, що такі конкурси проводяться систематично вже біля 10 років. І результат від цього є відчутний. Багато випускників шкіл 9 класів з задоволенням поступають у даний навчальний заклад. У складі журі конкурсу і представники Івано-Франківського міськвиконкому. Адже плідна співпраця з цим навчальним закладом дає неабиякі результати. Саме завдяки їй місту вдалося виграти євросоюзівський проект. Дійсно, ми виграли цікавий проект з Європою, і це європейський проект в контексті розвитку традиційного ковальського мистецтва. І 21-е училище, якраз той рушильна сила, яка зможе, допоможе нам залучити молодий контингент до цього якраз проєкту. А там є дуже багато роботи і дуже цікаві роботи, і це все дасть поступ розвитку нашого ковальського мистецтва в місті. Щодо цьогорічного конкурсу, то перші кроки дев'ятикласників на шляху здобуття ковальської майстерності, відверто кажучи, поки що не дуже вражають. Проте мене не так багато часу, і найбільш наполегливі з них подарують своїм коханим отаку чудову квітку, зроблену власними руками, яка ніколи не зів'яне, як і талант цих молодих людей.